Конкурс студентських художніх робіт провели в Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького. «Велич крізь століття. Архітектурні шедеври на полотні. Готель «Слов'янський». Саме таку назву має виставка, де представлені твори учасників. Підбиття підсумків конкурсу відбулося в 4-му корпусі університету. Студенти малювали перлину та візитівку черкаської архітектури – готель «Слов'янський». Ще недавно був відреставрований за сприяння відомого черкаського забудовника Андреніка Казаряна. Міський голова Анатолій Бондаренко був присутній на заході. Він брав участь у нагородженні переможців та розповів, що він бачає у представлених картинах. Бажання показати місто і показати готель «Слов'янський» у тому вигляді, яким бачить його кожен художник. Зранку, вночі, під час дощу. Це надзвичайно приємно буде тут зустрічати таких поважних гостей і похвалитися, що ми здобули. Друзі, а зараз найголовніше – підтримуємо Збройні Сили, підтримуємо наших підприємців, тому що вони працюють. Тому що якщо є міцний тіл, то і Збройні Сили будуть. Підприємець та головний меценат конкурсу Андреній Казарян привітав учасників та зазначив, що вже є наступний об'єкт для створення картин, оскільки планує зробити конкурс щорічним. Хочу сьогодні всіх поздравити. Щастя, поздравити особливо первых второй-третьих мест, як ми вже определили, яке буде следующее здание, яке ми хочемо теж предложити. Це дом Грифона. В конкурсі перемогла Вікторія Куць із картиною «Пробудження в рожевому сяйві». Я дуже щаслива, що змогла отримати нагороду і взяти участь у цьому конкурсі. Дуже приємно, що журі оцінили високо мою роботу, так що всім дякую. Над сюжетом працювали Юрій Хоменко та Тетяна Пасічна.